Сучасна косметологія дарує жінкам прекрасний шанс уникнути щоденних стомлюючих процедур приведення себе в порядок. Адже існують спеціальні пігменти, за допомогою яких проводиться перманентний макіяж. Ця технологія дозволяє приховати всі візуальні недоліки жінки, заощаджує час, і у будь-який час саме ви, жінки, будете виглядати просто неймовірно та шикарно. І сьогодні в нашій студії чемпіонка світу з перманентного макіяжу, топ-майстер перманентного макіяжу Євгенія Брюховецька. Євгенія, вас вітаю! Хочу торкнутися до вас! Добрий день! Ми з вами нещодавно зустрічалися в місті Одеса, а саме зараз ви в нас на дивані. Для мене це неймовірна радість та щастя. Бачите, я увесь такий з гарним настроєм. Як ваш настрій, хотів запитати? В мене все гарно і все чудово. Українську мову будемо спілкуватися? По можливості. Я дуже люблю українську мову. Я вважаю, що це не співуча мова і дуже гарна. І тому я вчусь їй розмовляти. Будемо вчитися разом. Але спочатку я запропоную вам подивитися невеличке прев'ю. Тож, шановні, увага на екран. Євгенія Брюховецька. Стаж роботи 12 років. Чемпіонка світу з перманентного макіяжу в командному змаганні за версією IBF 2018. Топ-майстер, засновник і викладач шкіл студії ПМ. Постійний учасник міжнародних виставок. Фахівець по лазерному видаленню тату і татуажу. Косметолог. Так багато про вас тільки що під час прев'юшки розповіли, я навіть не знаю, з чого почати. Але давайте розпочнемо з самого початку. Взагалі, з чого все розпочалося? Ось саме ваша кар'єра в перманентному макіяжі. Адже я знаю, що до цього виду діяльності приходять з медицини, косметології та татуювання. Ви з чого прийшли? Як все розпочалося? Я прийшла в цю професію абсолютно не з медицини, не з татуїровки. Мене привело, мабуть, мій опит. Мій опит в перманентному макіяжі. А вже в дальнішем я приобретала медицинське образування, вже приобретала визажистику, то есть, і вот так вот прийшла к перманентному макіяжу. Тобто мой негативний опыт на себе. Ой, саме негативний, да, тому що ви сказали, що досвід, а я ж думаю, який досвід? Досвід негативний, да, я зробила собі перманент, на той момент, це було 15 років назад, я зробила собі татуаж губ. К сожалению, він був на той момент, дуже мало було мастерів, і был очень некачественно сделан. Хотя стоил он очень дорого, очень. Про вартість ми обов'язково сьогодні. Да, поговорим. Да. И в дальнейшем, когда я попала в Киев на выставку, это была выставка Интершарм, меня очень заинтересовало, были стенды, и стояла школа, германская школа по перманентному макияжу. И они показывали эту процедуру. То есть девушки все красивые, в белых халатах, в перчатках, с красивыми чемоданами. Ну, как девочку, да, это заинтересовало в первую очередь. Вализа, вот. Это наиглавнейшее. Да, вот такой большой красивый чемоданчик. Вин вас зараз есть певный чемодан, вализа есть? Конечно, да. Все, кто ко мне приезжают, мастера, все видят не только чемоданчик, а и мою красивую студию. Вот, все я так уже и бачу, я знаю, я на вас подписан на Инстаграме. А, да? Вот, это супер. Вот, и меня просто заворожила эта процедура. То есть настолько было все досконало, так что ну, я очень захотела заниматься этим профессионально и так, как со всей, как говорится, интересом и душой. Плюс я понимала, что у меня грядет замужество, и да, и мне придется покинуть мой родной город. Я из города Донецка. Вот, все, что не делается, все к лучшему, да, к сожалению, я потеряла свой город. Как бы не печально это звучало, вот, и потеряла из-за войны, можно так сказать, да, не из-за переезда, из-за мужества, вот, и я понимала, что с вот этим чемоданчиком я могу следовать за своим мужем,
в любую страну, в любой город, да, в любое, везде. Что это такое за чемодан? Что это завались? Ну, то есть это все это, да, такой желтый чемоданчик, да. Вот, и плюс дарить миру красоту. Действительно, ту красоту, не которую мне подарили, а именно делать женщин счастливыми. Что может сделать женщину счастливой? Понятно, это мужчина, да? Но чтобы дойти до счастья с мужчиной, она должна чувствовать счастливой себя. Здесь в сарае, да, так? И вот для того, чтобы она чувствовала счастливой себя, есть я. Да. Вот. Как все повязано. И вот уже 12 лет я дарю женщинам счастье видеть себя красивой. То есть красивой утром. И также я даю возможность ее мужу или молодому человеку, так или будущему. Спостерігати за нею, да, так? Да, спостерігати за нею усюди, яка вона гарна. Є, клас. 12 вот. Років тому розпочалась ваша кар'єра. А взагалі, де ви навчалися? Де навчали тоді ще? Де зараз, я знаю. Ми про це також поспілкуємось. Ви знаєте, де? І скільки тривало навчання? Тоді було дуже мало, на самом деле, школ, хто обучав. Я можу сказати, що дуже, дуже мало. И поэтому я, тогда были такие официальные школы, которые заходили к нам на Украину. Это компании германские, которые были у нас, открывали небольшие школы. Вот, это был такой, ну вот, старт. Еще моя, как бы, моя приятельница мне вселила надежду. Это еще потребно, еще так? Еще потребно, так. Це... Она тоже мастер, Лариса Стародуб. Вот, да, привет, Ларочка, если ты меня смотришь. Вот, то есть, вот, и обучение проходило именно на европейском уровне, чему я очень благодарна. Несмотря на то, что это происходило очень много лет назад, на сегодняшний день все вот эти принципы работы, они сохранились. То есть, возможно, невозможно, а изменились какие-то техники, изменились пигменты, аппараты. Но привить индивидуальность мне помогла именно вот европейская школа. Зрозумів. А якщо ми кажемо з приводу моди на перманентний макіяж, згадайте, що було модним 12 років тому і що саме зараз, в 2019-му, найтрендовіше? Різниця якась є в нас чи ні? Ай, звісно, вона є. Розповідайте, цікаво. Да. Є різниця в тому, що прошлый клієнт, він просив поярче і подольше. Тобто, щоб вот я к тебе прийшла, и с этим перманентом в 115 лет ушла в другой мир, как говорится, в мир иной. Вот. И мы как бы, ну, этого же желает клиент. Мы еще тогда, нас было настолько мало, и нас настолько ценили в те времена, что мы были для них как, ну, я не знаю, ну просто эксклюзив, который есть там 2-3 в городе миллионнике. Так как я не знаю, как было обстоятельство в Кривом Роге, но, допустим, в Донецке, в Киеве мастеров было максимум 5 на миллионный город, и в Киеве еще там на 5 миллионов, может быть, 10 мастеров. Процедура была безумной, стоила деньги. Процедура начиналась от $300 за брови, за веки, там губы еще чуть дороже стоили. И реально была большая очередь к нам, к мастерам, потому что было нас мало. И мода была, конечно, на такие подольше, поярче. Дуже, да, да, яркий, дуже, да? Яркий, потому что не было ни у нас. Мы вот эти знания, все, которые сегодня мы передаем, мы их уже сами собирали опытом, знаниями, делились друг с другом. И вот так мы выходили на те техники, которые на сегодняшний день актуальны.
Про це поспілкуємось, Євгенія. Да. У нас є певний регламент, але в мене є для вас пропозиція дещо на 30 секунд відволіктися, адже є в мене ще багато питань, бо я бачу ось цей засіб, да. Навіть не знаю, що це, можливо, він сьогодні буде приймати участь. Зараз відволічаємося та поговоримо про еталони жіночої краси. Зараз на нашому екрані будуть з'являтися жінки, які були просто еталонами краси в 20-му та 21-му сторіччі. Їх буде небагато, але я хочу, щоб ви мені назвали їх ім'я та бажано прізвище. Ну, вони всі дуже-дуже-дуже відомі. Я маю надію на те, що ви всіх впізнаєте. Ну, давайте, давайте. У нас є челендж від ведучого. Ну, тож, добре. Перший. Хто це? Ну, дуже гарні в неї очі. Очі гарні. А так. Хто це? Айшварія? Рай. Рай. Давай, це мені один. Далі. Вот уже... О! Ну... Ну, хто? Анджеліна. А, є, один-один. Далі. Бебе. Бриджит Бардо. Бардо, єс! Два-ди, далі. Анджеліна Джолі. А яка Анджеліна Джолі? Женя, що вона була? Це Дженніфер Лопес. Дженніфер Лопес, боже! Не відволікайтесь, так, далі. О! Ой, я мені ніколи смотреть. Моніка. Білуччі. Єс, далі. Мерлін Монро. Мерлін Монро. І хто у нас ще буде? Шанель. Яка Шанель? Ні! Сніданок у Тіфані. Одрі. Випрім. Опрі. Да, ну, вовсе. Ну, були поруч. Ну, я вас вітаю. Давайте дві п'ятірочки. Ну, це було непогано. Бачите, такий челендж взагалі клас. Я хочу далі. Міш, знаєш, тобі потрібно було немножко, мабуть, по-другому. А як? Брові. Брові 2001 год и брови 2000, выбери, в каком году они сделаны, понимаешь? Ні, давайте зараз будемо спілкуватися з приводу сучасного перманенту, адже я вас зупинив зараз. Тренди, тенденції, чого хотять жінки? Що вони хочуть? Вони хочуть, знаєш, як, вони хочуть надовго, но натурально. Надовго це не скільки? Скільки приблизно триває перманентний макіяж та чи потрібно якось його коригувати? В принципі, 2 роки. Перманентний макіяж на сьогоднішній день він від 1,5 до 2 років. В дальнейшем он как бы требует обновления. Если человек не хочет обновлять, то максимум через 3 года он сойдет полностью. Зрозумів, зрозумів. Я хотів би поспілкуватися з приводу того, з чого все розпочалося. Негативний досвід. Це все залежить від майстра. Адже я знаю, що ви викладаєте, ми про викладання зараз будемо вже під час, я маю надію, з цих процедур розмовляти. Від чого взагалі залежить те, яким буде фінальний результат перманентного макіяжу? Я хотіла би сказати на сьогоднішній день, да? Тому що раніше, звісно, він залежав і від майстра, і від пігментів. Тобто то, що було 10 лет назад, абсолютно противоположность то, что имеем мы сегодня на рынке перманентного макияжа. То есть это пигменты, это аппараты, ну и, естественно, руки мастера. Пигменты на сегодняшний день уже полностью усовершенствованы. Для мастеров им не нужно применять какую-то очень сложную колористику для того, чтобы сделать какой-то красивый микс. Он уже полностью сделан. Я хочу обратить внимание на то, что вся красота баночки, да, не снаружи должна быть, а внутри. Что находится внутри баночки, то есть этого пигмента, да? Вот, сегодня, конечно, это стоит немалых денег, эти пигменты, и я за качественные пигменты, за качественные аппараты в перманентном макияже и также за качественные анестезии. Это все результат хорошей процедуры. Ось, и, конечно... А зараз, якщо, наприклад, процедура була не дуже
гарною, не дуже професійною, кваліфікованою. Чи можна результати саме цих процедур якось відмінити, змінити, прибрати? Тому що це ж татуаж, я так розумію, так? Тимчасовий. Ні, татуаж – це в странах СНГ називають так. На всьому світі це перманентний капель. Я розумію. Ну, якщо ми проводимо якісь аналогії за саме цим. Так, звісно, можна, благодаря лазерам. О, а ну давайте, лазер. Зараз, я так розумію, що буде щось відбуватися таке неймовірне, чого ще не було в рамках прямого ефіру на нашому телеканалі. Так, я хочу запросити наших шановних асистентів до нас, адже в нас є там певні інструменти, які ми хотіли би побачити. Так, я хочу поки що... Так, вже, так, до 5 хвилин! До ефіру, 5 хвилин, будемо спілкуватися. Так, будь ласка, познайомте мене з цим чоловіком поважним. Поважний чоловік – це мій коханий, мій чоловік. Так. Мій помічник. І помічник, і сьогодні він буде… В нас є модель? Так, в нас є модель. Давайте ми її будемо запрошувати. Это как раз модель с прошлого, это не моя работа, это работа криворожских мастеров. Вот. Еще я очень хочу отметить, если присаживайтесь, так как нас, я надеюсь, смотрят многие мастера Кривого Рога. Оп, нормально, да, так, будь ласка. Вот, и клиенты также. Не гонитесь за ціною. От ти спрашував, я хотів, так, це було моїм наступним запитанням. Давайте, ви вже розпочали вартість. Тобто не гонитесь за ціною. Я можу вам відкрито сказати, що перманентний макіяж, який стоїть менше, ніж для регіону Кривий Рог, для Києва там трохи вище розцінки, менше, ніж 1000 гривень, я прошу вас бути осторожними. И с мастерами, с этими. Запомните, мастер никогда не будет экономить на себе, да? Он будет экономить на расходном материале для клиента. И поэтому, покупая качественные пигменты, аппараты, вкладывая огромные деньги в обучение, не может стоить процедура перманентного макияжа 500, 600, 700 гривен. Это настолько дешево. Не равняйте перманентный макияж с коррекцией ногтей. С покраской бровей это совершенно разное, это микрооперация, где вкладывается очень много знаний. Поэтому, уважаемые и дорогие мои клиенты, будущие или просто жители Кривого Рога, которые думают, жительницы, чтобы сделать себе процедуру, да, обращайте внимание, что должны быть все пигменты лицензированные не в Украине. К сожалению, пока еще к этому служба не дошла. А европейского образца должны быть пигменты. С этой всей как бы лицензированием можно ознакомиться и в моей студии в городе Кривом Роге. Евгения, у нас тут 2 хвилини. Запускайте машину. Запускаем. Что делать? Сейчас мы будем что-то... Да, сейчас я хочу вам показать, и чтобы вы не боялись. Если у вас есть некачественный перманентный макияж... Его не в многих случаях... Опа-на! А ну кто це тут? Це ви! Так, ти в топі! Да. В многих случаях его невозможно перекрыть. То есть покрыть вот именно эти брови возможно только чернилом. Я не думаю, что кто-то хочет ходить с черными, как чернила, бровями. Поэтому не бойтесь процедуры лазерного удаления. В моей школе-студии находится самое последнего поколения лазер, где можно безболезненно, без каких-либо осложнений справиться с этой проблемой. Так, ну давайте. Давайте, у нас хвилинка, ми встигнемо вже за хвилинку? Конечно. Так, давайте, давайте, хто ж знав, що сьогодні буде такий насичений ефір? Євгенія, так я дійду, оп, в нас є, бачите, камера, вона така буде рухатись сюди, давай, ну я ж, давай, до мене, у нас, оп, ну не так, ну мене крупно знімай. Зараз будемо що прибирати? Брови. Ага. Ці брови були... Як вас звати? Надія, сьогодні у нас Надія є. Поки так, сонце сяє, поки вода тече. Убирайте ручки, надіяйся. Держите очки. Тримайте окуляри. Піднімайте голову.
Бачите, бачите, бачите? Скільки пальців? Это лишь меры предосторожности. Ні, ми взагалі за безпеку, тим паче що? Це ж прямий ефір, розумієте, шановні? Це ж не просто так, це вам не якийсь інший канал. Це взагалі телеканал «Рудан», найкращий телеканал в світі. Тож саме зараз Євгенія Брюховецька буде проводити процедуру лазерного видалення. Видалення? Некачественного перманентного макияжа. Поїхали. У вас такі окуляри? Угу. Я ж теж себе люблю. Мені ж треба себе захистити теж. Це Ray-Ban, ні? Так, ну що, поїхали. Давайте, Євгенія. Там, шановні глядачі, я маю надію на те, що ви зараз будете з нами спостерігати. Вам не больно? Нет, не больно, отлично. Вот разница, да? Так, шановні. Вот. Ну, щось там воно виходить. Ну, на самом деле, чтобы удалить именно эти брови навсегда, понадобится не один год. Не один рік? Да. Євгенія, ви продовжуєте, але я маю сказати про те, що наш ефір, на жаль, наш ефір разом з Євгенією Брюховецькою, чемпіонкою світу з перманентного макіяжу, добігає до кінця. Євгенія, я маю надію на те, що ви все-таки отримали той заряд емоцій, які ви очікували від нашого телеканалу, адже я вам дуже-дуже-дуже вдячний. І, шановні, ось такий він, наш ефір дивану на телеканалі «Рудана». Євгенія? Дякую всім, я на вас чекаю за красою. Бувайте! Па-па!